злість є в кожному з нас. Хтось сердиться швидко і так само швидко відпускає, а хтось може пам'ятати образу дуже довго. У різних знаків зодіаку це проявляється по-різному. І сьогодні я покажу, хто з них найбільш спокійний, а хто може справді налякати своєю злістю. Але пам'ятайте, це лише загальна характеристика. Всі ми різні, і на поведінку впливають не лише зірки, а й виховання, життєвий досвід та навіть настрій у певний день. Тож давайте подивимось повний рейтинг від 12-го до 1-го місця і дізнаємось, хто ж найбільш злий за знаком зодіаку. 12-те місце – Терези. Терези – чемпіони миру та гармонії. Вони настільки не люблять конфліктів, що злість у них рідкісний гість. Якщо їх щось і дратує, вони скоріше промовчать, ніж влаштують скандал. Їхня зброя – дипломатія, і навіть у складних ситуаціях вони намагаються знайти компроміс. Терези вважають, що сварка псує енергію, і роблять усе, щоб її уникнути. Якщо ви їх розсердите, швидше за все, вони просто дистанціюються, а не вибухнуть. 11-те місце – Риби. Риби швидше образяться, ніж розізляться. Їхня злість зазвичай перетворюється на сум або відсторонення. Конфлікти для них виснажливі, і вони намагаються уникати їх будь-якою ціною. Риби можуть довго мовчати, коли щось не так, і замість гучних сцен виберуть тихе віддалення. Їхнє невдоволення частіше виражається у вигляді меланхолії чи легкого сарказму, а не у відкритій агресії. 10-те місце – Телець. Телець довго терпить і намагається зберігати спокій. Але якщо вивести його з себе, готуйтеся, вибух буде гучним. Добре, що трапляється це дуже рідко, адже телець любить стабільність і уникає зайвих емоційних гойдалок. Проте, якщо ви занадто сильно тиснете або зрадите його довіру, він може влаштувати сцену, після якої відновити стосунки буде складно. 9-те місце – Стрілець. Стрільці швидко запалюються, але так само швидко охолоджуються. Їхня злість – це як короткий спалах, яскраво, гучно, але без тривалих наслідків. Вони можуть сказати різке слово в запалі, але через 5 хвилин вже жартуватимуть з вами, ніби нічого не сталося. Якщо ви дасте їм трохи часу охолонути, вони швидко повернуться до нормального стану. 8-ме місце – Рак. Раки чутливі і легко ображаються. Їхня злість часто йде всередину. Вони мовчать, але пам'ятають усе. І якщо довести їх до межі, вони можуть видати дуже болючі слова, які вдарять у найслабше місце. Рак не любить відкритих конфліктів, але якщо відчуває несправедливість, може захищати себе до останнього, іноді навіть дуже емоційно. 7-ме місце – Діва. Діви рідко кричать, але можуть вжалити холодним і точним коментарем. Їхня злість – це не емоції, а холодний аналіз ваших помилок, які вони озвучать у найневдаліший момент. Коли діва зла, вона стає дуже критичною, і іноді здається, що вона бачить усі ваші слабкі сторони. Вони можуть не пробачити, якщо ви підвели їх або знехтували їхніми порадами. 6-те місце – Водолій. Водолії зазвичай стримані, але якщо їхні принципи порушено, вони стають дуже різкими. Їхня злість – це не емоційний вибух, а холодний відрізаний контакт. Вони просто викреслюють людину зі свого життя. Водолій може зробити це без попередження, і ви навіть не зрозумієте, що саме стало останньою краплею. 5-те місце – Козоріг. Козоріг рідко втрачає самоконтроль, але якщо ви його підведете або зрадите, він не забуде цього ніколи. Його злість тиха, але дуже довга.
і вона може зруйнувати будь-які стосунки. Козоріг не буде кричати чи влаштовувати сцени, він просто віддалиться і закриє для вас усі двері. Це один із тих знаків, для якого помста. Це добре продуманий план, а не імпульс. 4 місце – Лев. Леви не терплять зневаги. Якщо ви принизите їх або зіпсуєте репутацію, вони вибухнуть. І цей вибух буде яскравим, емоційним і публічним, так, щоб ви запам'ятали назавжди. Леви дуже горді, і їхня злість часто народжується з пораненої гордості. Але якщо ви вибачитесь і визнаєте свою помилку, лев може пробачити, хоча і не забуде. 3 місце – Близнюки. Близнюки здаються легкими на підйом, але в гніві вони непередбачувані. Можуть сказати дуже болючі речі, вдарити словом, а потім вести себе так, ніби нічого не сталося. Їхня злість часто пов'язана з моментальними емоціями, і ніколи не знаєш, чого чекати. Якщо близнюки справді розсердились, вони можуть розірвати стосунки в одну мить. 2 місце – Овен. Овен – вогонь у чистому вигляді. Він вибухає миттєво, часто навіть не думаючи про наслідки. Його гнів може бути гучним і вражаючим, але швидко згасає. Овен не вміє довго ображатися, і вже через годину може жартувати з вами, ніби нічого не сталося. Проте у момент вибуху краще просто відійти вбік. 1 місце – Скорпіон. Скорпіон – король цього рейтингу. Його злість глибока, холодна і дуже небезпечна. Він не забуває образи і може чекати місяцями, щоб повернути удар. Якщо Скорпіон відчув зраду, ви ніколи не будете для нього тим, ким були раніше. Він може посміхатися вам у обличчя, але всередині вже планувати помсту. Це знак, який не варто провокувати без дуже вагомої причини. Злість буває різною – швидкою і яскравою, тихою і тривалою, або майже непомітною. Важливо пам'ятати, що кожен із нас може контролювати свої емоції, і навіть найзлий знак здатен стати спокійним, якщо захоче.